Усім привіт! З вами на зв'язку компанія Макуш. І сьогодні ми поговоримо про нестачу міді та вирішення цієї проблеми. Нестача міді у рослин може негативно впливати на їх ріст та розвиток, оскільки мідь є важливим мікроелементом, що впливає на ряд фізіологічних процесів. Вона бере участь у фотосинтезі, диханні, формуванні білків та стінок клітин. Також мідь потрібна для синтезу ферментів, які захищають рослини від стресових умов, таких як посуха, грибкових, бактеріальних захворювань. Дефіцит міді часто проявляється на молодих органах і включає в себе як фізіологічні, так і візуальні симптоми. До прикладу, основні ознаки. Хлороз молодого листя. Коли воно стає жовтим, особливо між жилками, оскільки дефіцит міді впливає на синтез хлорофілу. Зниження імунітету до хвороб і стресів. Рослини з дефіцитом міді більш вразливі до ураження грибковими захворюваннями та менш стійкі до посухи або інших несприятливих умов. У злакових зернових культур нестача призводить до затримки росту, цвітіння та побіління кінчиків листків. У ячменю та вівса можлива пустоколосиць. У плодових культур дефіцит спостерігається у вигляді хлорозу та відмирання листя, суховерхості та пошкодження генеративних органів. Найчастіше дефіцит міді спостерігається за посушливих умов або на ґрунтах з високою кислотністю та високим містом органічної речовини. Для швидкого вирішення проблеми по нестачі міді застосовують добрива для позакореневого живлення. Даний метод є найефективнішим, оскільки елемент знаходиться у хелатній формі. Це допомагає найкраще вирішити проблему нестачі міді. Так як мікроелементи, метали мають певні обмеження щодо засвоєння через листок, саме хелатна форма вирішує цю проблему. У асортименті компанії Макуш є добриво для позакореневого живлення з великим вмістом міді. Wonderleaf Mono Mid 6 від українського виробника Wonder. Wonderleaf Mono Mid 6 – це добриво на основі хелатної міді 6%, що має найвищий показник засвоєння рослинами в порівнянні з неорганічними сполуками, оскільки воно швидко проникає через листя. Wonderleaf Mono Mid 6 містить додатково азот, сірку, органічні кислоти, амінокислоти рослинного походження, фітогормони, полісахариди та прилипач, що підсилюють дію мікроелемента мідь. Завдяки вмісту міді добрива підвищує стійкість до різних стресових чинників, покращує імунітет рослин, що знижує ймовірність зараження грибковими та бактеріальними захворюваннями. Тому Wonderleaf Mono Mid 6 є ефективним добривом для позакореневого живлення, для запобігання дефіциту міді у культурних рослин. За більш детальною інформацією телефонуйте до свого персонального менеджера компанії Макуш. Я сподіваюся, тут весь об'єм? Так, як домовлялись. Добре.